Очільник країни-агресорки знову на екранах. Чергові погрози ядеркою, розмови про народжуваність та схильність до алкоголю у його співвітчизників. До яких ще тез вдавався диктатор та як на виступ реагував російський народ? Весь абсурд від Путіна обговоримо у цьому випуску. Оформлюйте підписку на канал, ставте вподобайку і вперед. Російський диктатор знову вийшов у світ. У четвер, 29 лютого, президент РФ виступив перед федеральними зборами. Якщо точніше, то звернувся до них з посланням. Це анонсували раніше. Ба більше, пропагандистські ЗМІ трубіли про це з усіх усюд. Зібралось на це дійство чимало народу. Був і його прес-секретар Дмитрій Пісков, і В'ячеслав Володін, це глава Держдуми країни-ворога, і Дмитрій Медведєв, це заступник глави Радбезу РФ, та навіть очільник РПЦ, патріарх Кирил. Загалом правив теревені Путін близько 2 годин. То що ж наговорив? Все за традицією. По-перше, в звичному стилі пропаганди сказав, що Захід нібито спровокував війну в Україні. Хоча всім відома правда. Ба більше, зробив західні країни цапами-відбувайлами практично у всьому. І в так званому провокуванні гонки озброєнь, і в русофобії, і в нібито нерозумінні війни Росії проти України. Послухайте. Это люди, знаете, это люди, которые не прошли через тяжелые испытания. Они уже забыли, что такое война. Вот мы, даже наше сегодняшнее поколение, прошли вот через такие тяжелые испытания во время борьбы с международным терроризмом на Кавказе. Сейчас, в условиях конфликта на Украине, то же самое происходит. Они думают, что для них это все мультики какие-то. Что сказать? Действительно, русофобия, как и другая идеология расизма, национального превосходства и исключительности, она ослепляет, лишает разума. Действия США и их сателлитов фактически привели к демонтажу системы европейской безопасности. Это порождает риски для всех. На цьому заході Путін не оминув можливості пригрозити. Так завів мову про те, що у РФ є озброєння, яким вони здатні бити по території інших країн. Без хе-хе перед улюбленими для нього гучними заявами не обійшлось. Они должны, в конце концов, понимать, что у нас тоже есть оружие, да знают об этом, сейчас только я сказал, тоже есть оружие, которое может поражать цели на их территории. Втім, прозвучали і прямі фрази про готовність ядерної зброї до її застосування та використання. Ну, а як же без цього на таких-то зборах? Зустрічається майже так само часто, як і кхе-кхе від російського голови Кремля. Слухаємо. Безопасность наших граждан. В состоянии полной готовности к гарантированному применению находятся стратегические ядерные силы. То, что мы планировали в сфере вооружений, о чем я говорил в послании 2018 года, все сделано. Диктатор відзвітував і про фініш випробувань низки ракет, зокрема, друзі, і «Буревісник», котра, нагадаю, є крилатою ракетою з ядерною силовою установкою. Відносимо цю заяву до попередніх практично погроз. «Авангард» и лазерные комплексы «Пересвет». Завершаются испытания крылатой ракеты неограниченной дальности «Буревестник» и беспилотного подводного аппарата «Посейдон». Эти системы подтвердили свои высокие, можно без преувеличения сказать, уникальные характеристики. До слова, від промови Путіна були вражені навіть присутні. Ось такий скріншот з трансляції публікують у мережі. Спіймали відверто здивований погляд військового слухача, злочинця президента РФ. Повертаємося назад до монологу Владіміра Путіна. Серед всього іншого він говорив і про війну Росії проти України. Як ви могли здогадатися, все було насичене маячнею. Так, за його словами, більшість росіян нібито позитивно відреагували на початок так званої СВО. Були заяви про нібито безперспективність міра порядка, якщо Росія не буде сильною державою. Ну, тут, як завжди, намагається просувати наративи про велику страну. Далі, на Європу Росія начебто не збирається нападати, а крім того, ще й начебто вона намагається завершити війну. Тут не оминув змоги знову сказати про захист громадян. Власне, такі тези лунали від нього сьогодні. Та говорив Путін і про свій народ. Зокрема, була тема демографії та народжуваності, а також алкоголізму. Так, за словами Владіміра Володимировича, люди в РФ стали менше вживати алкоголю. Але чомусь, незважаючи на свої ж слова, озвучив от такий от заклик – «Брасай піть, вставай на лижі». Відчуваєте якусь невідповідність? Та крім цього, він знову причепився до людей з проблемою демографічної кризи. Військовий злочинець анонсував початок дії нового проєкту національного рівня з назвою «Сім'я». Новий національний проєкт, який так і називається – «Сім'я». В ряді конкретних... Крім того, висловив чи то
просто тезу, чи то мало не наказ, мовляв, росіяни мають устаканити в голові, що багатодітність – це норма. Пообіцяв низку дій від держави для функціонування цієї установки. Почуємо це. В Росії більше 2 мільйонів сімей, в яких ростуть троє і більше дітей. Такі сім'ї, безусловно, наша гордість. Дополнительно допомогти суб'єктам федерації, де рівень рождаємості ніже середньоросійського. Это особенно важно для Центральной России и Северо-Запада. Вот в 2022 году в 39 регионах суммарный коэффициент рождаемости был ниже среднероссийского. До конца 2030 года направим таким регионам не менее 75 миллиардов рублей. Путін не оминає можливості знов і знов нагадувати співвітчизникам про те, що треба народжувати. Це вже мало не традиція. Тисне і тисне. Як думаєте, наскільки швидко це перетвориться із слів на накази? Про свободу дій та слова ми ж знаємо в Росії. Загалом у промові очільника РФ була купа брехні, яку виділяли і російські ЗМІ. Думаємо, її видно і неозброєним оком. Власне, вона була настільки вже звичною для росіян, що навіть його слухачі засинали на ходу. Ну, вельми вже цікавий монолог був, напевно. Підтвердження видно на екрані. Не витримали лихої долі і Дмитрій Патрушев, і один з міністрів, та навіть представник РПЦ. Та в Росії мучити цинічними промовами Путіна вирішили не лише присутніх у залі, але й росіян. Так, РосЗМІ публікують відео, де виступ диктатора транслюють просто на вулицях міст Росії. Погляньте на це. А так це було у Москві. Передавали виступ Путіна навіть в кінотеатрах. Втім, так як насильно людей йти ніхто не змушував, зібрання глядачів виглядало не дуже масштабно, так би мовити. Трохи більше народу було у Петербурзі – аж 35 людей, за підрахунками одного з телеграм-каналів. Але з цієї кількості значна частина – журналісти. Що ж поробиш, якщо у царя такі от цікаві виступи? Вийшло так, що основною масою глядачів Путіна стали студенти. Чому ж? Тому що їх змусили сісти та слухати цього президента. Як передає агентство «Новості», таке зробили аж в 9 регіонах Росії. Потім публікували звіти про це. Як думаєте, це аби створити хоча б видимість зацікавлення народу або ж для рейтингів? Напишіть свої думки у коментарях, ми чекаємо на ваш фідбек. Якщо народ не оцінив старання диктатора, то це зробить його свита. Так, род Путіна Пісков вихваляв його як тільки міг. Зокрема, виділив у коментарі Росжурналіста те, що Владимир Владимирович багато часу виділив на оцінку міжнародної обстановки. І це нібито добре. Ну, ми почули, що наговорив Путін. Цитую для вас цю оду похвали від Піскова. Діло в том, что международная обстановка во многом сейчас диктует, вернее, закладывает тот режим, в котором предстоит решить внутренние задачи. Но затрагивалась она исключительно в концептуальном смысле. Это был концептуальный подход. Кінець цитати. Щоб не зробив очільник Кремля, такий як Дмитрій Пісков, завжди будуть говорити, що він нібито робить все ідеально. Друзі, а що думаєте ви з приводу чергового цинізму та брехні від Путіна? Все пишіть у коментарях, не забувайте підписуватись та тиснути на вподобайку, адже це дуже важливо для нас. Ми продовжуємо стояти на інформаційному фронті, тому поки наша команда готує черговий матеріал, прошу вас не вимикати це відео. Поки Путін годує росіян вигаданою в Кремлі ахінеєю, наші повітряні сили продовжують працювати задля перемоги над ворогом. Впевненими темпами наші воїни ліквідовують ворожі повітряні судна. Тільки за сьогодні авіапарк ворога зменшився аж на 3 Су-34. Деталі події – за мить. Оце так день. У повітряних сил України продовжують пекельну естафету зі збиття російських винищувачів-бомбардувальників. Наші бійці допомогли приземлитись назавжди ще 3 Су-34. Як це вдалося нашим хлопцям? Чи вплине це на перебіг бойових дій? Та скільки ще залишилось такого залізяча у росіян?
Говоримо просто тут і зараз. Ви на каналі «Сейчас», ставте свою вподобайку, підпишіться і рушаємо до хороших новин. Сьогодні зранку генерал-лейтенант Микола Олещук черговий раз повідомив, що повітряні сили ЗСУ збили винищувач-бомбардувальник Су-34, який належав країні-агресору. Близько 8 ранку у своєму телеграм він розповів, що трапилось це знову на східному напрямку. Олещук звернув увагу і на день, коли це відбулося. Цитую допис генерал-лейтенанта. Сьогодні, 29 лютого, дата, що випадає раз на 4 роки, але вже звичний для росіян день із втратою чергового літака. Мінус Су-34 на східному напрямку. Дякую за роботу. Перемога на землі кується в небі. Написав командувач повітряних сил Збройних сил України. Підтвердження та реакція є із Офісу президента України. Так, Андрій Єрмак, це його керівник, у просторах свого телеграм-каналу оприлюднив коротке, але абсолютно зрозуміле повідомлення. Обов'язково цитую його для вас. Ще менше літачків у... А далі емоджі у вигляді свині та собаки. Гадаю, ви співставите це самостійно. Та уже майже опівдні Микола Олещук вразив ще однією новиною у своєму телеграм. Повітряні сили ЗСУ приблизно о 9:00 сьогодні вразили ще два ворожі винищувачі-бомбардувальники Су-34. Швидкість збиттів вражає. Між двома повідомленнями від генерал-лейтенанта не минуло і 4 годин. Отож, за словами Олещука, повітряні сили потрапили просто в ціль по авіації ворога на Авдіївському та Маріупольському напрямках. До вашої уваги слова командувача повітряних сил Збройних сил України. Схоже, до них не доходить. Ніяких висновків не роблять російські пілоти. Сьогодні близько 9:00 на Авдіївському та Маріупольському напрямках знищено ще два Су-34 окупантів. Разом до перемоги. Скоро нам уже не вистачатиме пальців на руках, аби порахувати вдалі збиття ворожого залізяча за останній час нашими військовими. Нагадаю, що буквально два дні тому, 27 лютого, Олещук звітував про аж два збитих Су-34 армійців РФ. Тоді це відбулося з різницею в кілька годин. Спочатку було повідомлення від нього близько 11:00, а згодом він написав про ліквідацію ще одного винищувача-бомбардувальника повітряними силами ЗСУ о 14:00. Обидва збиття на східному напрямку, як і сьогодні. До слова, тоді генерал-лейтенант опублікував і світлину з російською Су-34. Ось його підпис до фото. На фото не знак оклику і не знак питання. Це палаюча російська сушка, щоб ніхто не сумнівався. То що ж таке той Су-34? Су-34 – це надзвуковий винищувач-бомбардувальник радянського або російського виробництва. Його називають всіпогодним. Розроблений для точних ракетно-бомбових атак по наземних мішенях. Та крім цього, він може бити і по цілях у повітрі. Наше військове командування часто розповідає про те, що росіяни скидають з цього повітряного судна авіабомби – КАБи. Відомо, що розробили відомі Су-34 у дослідно-конструкторському бюро «Сухого». Це російське підприємство. Тим часом авіаційні експерти вже ведуть підрахунки, скільки братів-близнюків збитої нині Су-34 залишилось у Росії. Так, Валерій Романенко стверджує, що на озброєнні ворога і досі їх є близько 120 штук. Цитую. Коли РФ почала вторгнення, то вони мали 140 таких літаків. Втім, за два роки війни їм вдалося побудувати ще 16 Су-34. Деякі втрати їм не вдається компенсувати. Мова йде про штурмовики Су-25, оскільки ці літаки не підлягають відновленню і не виробляються ще з радянських часів. Росіяни змогли збільшити кількість винищувачів Су-35 у порівнянні з початком війни. Щоб прорядити авіапарк ворога, Україна потребує ще ЗРК від Заходу, акцентує експерт. А речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат підбиває підсумки, як же на авіацію Росії впливає ліквідація низки їхніх повітряних суден. У ефірі єдиного марафону Ігнат зауважив, що пілоти країни-агресорки вже побоюються літати надто близько, аби не потрапити до динамічної статистики збиттів України. Але, як бачимо, пілоти все ж ризикують. Наслідки на обличчя. Цитую речника. Дійсно, завдяки спланованій операції, успішній операції Сил оборони під керівництвом командувача повітряних сил було збито таку от кількість літаків, яка дійсно вражає. Особливо А-50, особливо А-50У, що є повітряним радаром, літаком дальнього радіолокаційного виявлення, який допомагає відстежувати радіолокаційну обстановку вглиб нашої країни. Безумовно, це зменшить спроможності ворога. І ворог, скажімо так, не буде деякий час використовувати свою авіацію близько до лінії бойових зіткнень та наших кордонів. Хоча продовжує це робити, але наближаються російські льотчики вже не так близько, як це було раніше. Кінець цитати.
Крім того, Ігнат ще й привідкрив завісу причин почастішення збиттів. Все взаємопов'язано. За його словами, росіяни вже 4 дні не випускають літак далекого радіолокаційного виявлення А-50. Саме це і є причиною позитивних новин від повітряних сил ЗСУ. Далі цитую. Окупанти роблять висновки, що нема чого шастати нашим Азовським морем. У такий спосіб вони відтіснили подалі. Зрозуміло, що ворог отримує менше інформації про наші радіолокаційні станції, засоби протиповітряної оборони, які дають випромінювання. Останній ворог фіксує за допомогою повітряного радару, яким є А-50, пояснив речник. Друзі, як вам робота повітряних сил України? Як гадаєте, коли наші хлопці ліквідують наступний літак? Напишіть про це коментар, не забудьте підписатися та натиснути на вподобайку.